У якому віці ви дізналися, що температура тіла протягом дня може коливатися від 36 до 37,5 градусів. І це норма. Вранці нижча, увечері вища. У жінок взагалі залежить від фази циклу. Запам'ятайте, лише стійке підвищення температури тіла понад 37,5 градусів може бути сигналом проблем. Молоко не збільшує кількість слизу і не провокує каші. Це давній стереотип, не підтверджений доказами. Хочете пити тепле молоко з медом? Пийте, але не очікуйте магічного ефекту. У більшості випадків це нормальний фізичний процес, звук від утворення газових бульбашок у суглобовій рідині. Якщо не спостерігається болю чи набряку, небезпеки немає.